23-річний Ігор Шестак в лавах Нацгвардії 2 місяці, проходить строкову службу. Говорить, Нацгвардія змінила його життя. Моє бачення стало, що підготовка стала краще. Я якби з собою особо не займався такими. А тут вже положено займатися все. Характер становиться кріпчіше. Ти розумієш, що то, що якби я там працював де-небудь, то що ти не цінуєш те, що в тебе є. Як коли ти йдеш вже до військової, до армії служити, то у тебе появляється поняття того, що могло б бути пройти цей путь, шлях якби раніше. Концерт влаштував академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України в рамках туру «Півднем України». Про репертуар розповів художній керівник ансамблю Павло Пеньківський. Завжди на наших концертах присутні як молодь, це 70-80% в залі, так і ветерани. Тому репертуар ми підбираємо, щоб і для молоді були молоді артисти, а також для літніх людей, які люблять українську пісню, українську естрадну пісню, фольклорну. Та в нашому репертуарі і козацькі пісні, і джаз, і естрадні пісні українські, і класичні, що сьогодні ви можете почути на нашому концерті. Добрі люди, добрі люди, чисті душі от Христа. Добрі люди, є люди, у них серця мостиня. Семирічна Ганна Топор в Нацгвардії 3 роки. Каже, серед чоловіків військовослужбовців почувається комфортно. Сьогодні жінка не у військовій формі. В формі, чесно, мені теж дуже подобається ходити. Дуже. Я себе відчуваю самовпевнено якось. Дуже позитивний настрій в мене, як я приходжу на роботу, вдягаю форму, якісь крила, може, виростають за спиною. Мені геть не важко. Не важко геть. Нема такого, щоб там жінка в армії, що тут. Ні, такого у нас нема. У нас чоловіки дуже поважно відносяться до жінок, допомагають, якщо потрібно, підказують. Дуже легко. Начальник відділення роботи з особовим складом військової частини 3039 Сергій Кирічок розповів про історію створення Південного територіального управління Національної гвардії України та його досягнення. Сьогодні у нас урочиста подія. 8 серпня 1944 року був створений 255-й полк конвойної охорони в місті Одеса. Південний регіон військової частини приймали неодноразово участь у заходах масової охорони масової безпеки. Приймали участь, коли в місті Миколаєві відбувалася епідемія холери. Також особовий склад неодноразово виїжджав на різноманітні події, які стосуються наших функцій Національної гвардії України. Місто Київ, місто Одеса, Крим. Концерт тривав годину. Далі артисти попрямують до Херсону. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.